На Рівненщині лютує негода. Там оголосили штормове попередження та перший жовтий рівень небезпеки. Сьогодні у регіоні поривчастий вітер до 20 метрів за секунду. Хуртовини й ожеледь. Негода в області протримається ще до кінця тижня, прогнозують синоптики. Через сніг і перепади температури Рівне скувала ожеледиця. У спальних районах на дорогах суцільна ковзанка. Містяни нарікають, тротуари наче скло. Посипані там далі, на зупинці посипана, а там ближче туди, тако, знаєте, ну під край, а там не посипано. Там був льод, я там ступила, послизнулася, на руку впала, на ліву, тут воно, не знаю, чи перелом. Через ожеледицю побільшало пацієнтів у місцевих травмпунктах. Переважно містяни звертаються із переламами та вивихами рук, кажуть медики. Вони закликають бути обережнішими та не поспішати. Дуже насичений день. Люди падають, стандартний механізм травми підскузнулася, впала на руку. Це ж не контрольовано. Людина просто на підсвідомості хоче захистити себе, щоб не впасти лицем об землю. Вона підставляє верхню кінцівку. Місцева влада виправдовується. Рівне – велике місто, тож посипати тротуари та дороги одразу скрізь не встигають. Крім того, в обласному центрі є ділянки, які ніхто з комунальників не обслуговує. Мовляв, після розформування ЖЕКів нові управлінські компанії там так і не створили.